Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 липня, понеділка. Сьогодні у випуску. Ціною життя врятував інших. Сумчани попрощалися із Олександром Ткаченком, що загинув у зоні АТО. Віру Лаврик хочуть зняти з посади керівника фонду соціального страхування. Колектив проти. СНАУ і агрохолдинг «Кернел» дають унікальний шанс сільській обдарованій молоді. Знову втрати. Сьогодні Україна прощається із сином, а Сумщина – із земляком. Олександр Ткаченко загинув на 44-му році життя під час антитерористичної операції на Донеччині. На його рахунку десятки знайдених мін, але одна стала фатальною. Три дні тому сумчанин Олександр Ткаченко їхав колоною разом з іншими бійцями центральною вулицею звільненого від сепаратистів Сіверська. Його машина підірвалася на фугасній міні. Він був справа від водителя на пасажирському сидінні грузовика «Штегер». Ну, правим колесом в'їхали в лужу, який... знаходилась дана взрывчатка. Ще двоє бійців, які теж їхали в машині, вижили, але зараз вкрай тяжкому стані. Муж мой з ним працював, вместе їхали, а не на машині. Спасибо йому, життя двоїм людям спас, на себе удар прийняв. Насправді ж він врятував значно більше життів. Він завжди говорив, я йду першим, першої п'ятерки. І в цьому випадку він теж був першим. Та машина, в яку він їхав, їхала ззаді. Но... получилось так, що вони обогнали, поїхали впереді. І от цієї машини він спас 30 чоловік, фактично. Якщо б наїхала друга машина, яка йшла слідом за ними, вона була менш легка, не воєнна. Там сиділо більше 20 хлопців в цій маршрутці, вони б погибли всі. Олександр Ткаченко був капітаном міліції. Посмертно отримав звання майора. У правоохоронних органах працював 10 років. У гарячу точку поїхав добровольцем. У вузькому колі його звали батьком або дідом, душею колективу. Людина, яка завжди дбала про інших. Так згадують Сашу його товариші. Олександр Ігорович для нас був більше, ніж колегою. Він для нас був другом, братом. Він залишається в нашій пам'яті, в наших серцях. Завжди доброжелательним, добродушним чоловіком. Це чоловік, який його немає вже з нами третій день. Нам постійно поступають дзвінки від тих людей, яким він оказав допомогу в зоні АТО. Таких людей вистачає. Виявляється, саме Олександр Ткаченко врятував 150 місцевих мешканців Миколаївки, яких терористи тримали в якості живих щитів. Звісно, благодарили за те, що він обнаружив, за те, як він до них відносився. Вони зрозуміли, що таке настоящий міліціонер, беркут. Вони так, як їм там розказували, що прийдуть, їх почнуть там убивати, різати. Без годувальника лишилися дружина та син. Але попрощатися з героєм прийшли не тільки близькі та рідні. З квітами та зі сльозами на очах у чергу вишикувалися сумчани. Жалко, що такі люди хороші виходять. Для мене це дуже велике, велике горе. Я думаю, для кожного, для кожної нашої доброї людини, чесної, справедливої, для кожного українця, який переживає за нашу, на нашу країну. Я дуже чекаю на цього чоловіка. У нас ще навіть року немає спільного життя, 23 серпня. Я дуже хочу, щоб побачити його і зустрітися. Але Україна переживає страшні моменти. Це дуже важко охоронити таких хлопців. За час АТО Сумщина оплакує вже другого офіцера – Олександра Ткаченка, як і його тезку полковника Аніщенка, поховано на алеї почесних громадян центрального кладовища Сум. Залп! Заряджай! Залп! Заряджай! Залп! Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Подяка до неба. Сумчани надіслали теплі слова загиблим на сході героям за допомогою повітряних кульок. Таку акцію вперше у Сумах провели представники громадської організації «Самопоміч». Небесна пошта запрацювала в суботу о півдні. Листи героям писали до вечора, після чого випустили в повітря близько 200 кульок. Кожен бажаючий сумчанин може підійти, написати на листочки свою подяку, благодарність воїнам, які погибли. І потім в 6 годин ці всі листовочки будуть прив'язані до шарам, до хапки шарів,
і запущені в небо. Сумчани охоче відгукнулись на акцію, писали слова подяки щиро, від серця. Адже трагедія в країні об'єднує не лише регіони, а й покоління. Я взагалі сама бувша воєнослужаща, я багато років носила форму. Я знаю, що таке честь, я знаю, що таке родина, я знаю, що таке народ. И люди, которые защищали, которые погибли, которые остались живы, им большая-большая, ну как сказать, уважение, это мало сказать, любовь, дань. Таких, ну, смелых людей очень мало. Ну, сейчас их стало намного больше, они выходят на Майдан, протестуют за свободу, за все. И большое спасибо тем людям, которые отдали за нас свои жизни. Це перша подібна акція в Сумах. Втім, активісти обіцяють влаштовувати патріотичні флешмоби і надалі. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Борис Афанасьєв повертається керівником у міське БТІ. Нового очільника отримав і Сумижилкомсервіс. Крім цього, на апаратній нараді при міському голові говорили про паркування біля центрального ринку та допомогу мобілізованим, що перебувають у зоні АТО. Нові кадрові призначення. На посаду директора міського БТІ повертається його багаторічний керівник Борис Афанасьєв. Відразу ж кілька настанов від керівництва міста. Повернення фінансових показників підприємства. Те, що сьогодні відбувається на цьому підприємстві, нас не влаштовує. Ваше першочергове завдання – повернення фінансових показників. Я розумію, що сьогодні конкуренція, але оце, під час цієї конкуренції ви будете у нас кризовий менеджер номер один, бо на цьому підприємстві сьогодні ситуація така, яка не повинна бути. Тільки повернення позитивних фінансових показників, ну, так? Або їх покращення. І крім того, Борис Володимирович призначений радником міського голови на громадських засадах з питань житлово-комунального господарства. Новий керівник і у комунального підприємства «Сумужилкомсервіс». Його відтепер очолюватиме Сергій Ситник. Міський голова наголошує, новий директор має налагодити роботу полігону зі складування твердих побутових відходів, відпрацювати гуманне відношення до безпритульних тварин, яких відловлює підприємство, а також підтримувати у чистоті сміттєві урни обласного центру. Далі питання щодо заборони паркування вантажних автомобілів на вулиці Набережній річки Стрілка біля центрального ринку. Олександр Лисенко не задоволений, що дорожні знаки там досі не встановлені. Встановлення унеможливлює існування паркану. Металевий забор там є. І на завтрашнє засідання виконавчого комітету департамент земельних відносин готує рішення про його демонтаж. Володимир Борисович, в чому проблема обрати забор? Я вам зараз вам говорю, що з хлопців 20 чоловік і забору не буде. Ну що, трудне рішення прийнято? Було поставлено доручення нам, і ми займалися, Вігєра. Вігєра сказав, без рішення виконкому я туди не піду, людей не поставлю. Завтра рішення виконкому, в середу знесений паркан і в четвер поставлені знаки. Управління архітектури має ще одне завдання – встановити пам'ятник Небесній Сотні до Дня Незалежності або до Дня міста. Запрацював у Сумах і координаційний центр допомоги військовослужбовцям, що перебувають у зоні АТО. В суботу був загружений автомобіль, грузовий автомобіль, який поїхав сьогодні в зону АТО. Загружено 20 бронежилетів, придбані за кошти Сумської міської ради, 15 за рахунок представників партії «Батьківщина», це депутатський корпус і активісти. Вони також закупили 86 бушлатів і 100 метрів сітки рабиці. Також 8 бронежилетів закупила служба таксі «Сервіс Люкс», ті, що їздять на Київ. Наостанок вимога до операторів із вивезення побутових відходів – підтримувати сміттєві майданчики і територію навколо них у належному стані. Мова насамперед йде про гілля, яке в деяких районах міста не вивозиться тривалий час. Дмитро Сімененко, Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. Ні кадровому свавілю із політичним присмаком. Колектив обласного фонду соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності став на захист свого директора Віри Лаврик, яку, на думку людей, столичні та сумські чиновники намагаються змістити. Працівники виступають категорично проти просування на керівну посаду того, хто не має до роботи фонду жодного відношення.
Колектив обласного фонду соціального страхування вкотре провів збори, на яких висловив довіру чинному керівнику установи. Працівники зазначають, Віра Лаврик – досвідчений спеціаліст, який зарекомендував себе як найкраще. Призначення Віри Лаврик на посаду директора підтримали зовсім нещодавно, у березні цього року. Виконавча дирекція видала 21 березня наказ про призначення директором виконавчої дирекції обласного відділення фонду Лаврик Віру Іванівну. Всі зітхнули з полегшенням. Більше того, з її приходом активізувалася робота по своєчасному наданню соціальних гарантій. Наладилась нормальна взаємодія із соціальними партнерами. Більше того, в короткий час було повернено позитивний імідж нашому відділенню, який до цього існував, і фонд називали фондом доброти і людяності. Працівники фонду розповідають, із подивом дізнались, що на їхнього керівника тиснуть високопосадовці Сумщини та Києва із вимогою залишити посаду. Це міністр соціальної політики Людмила Денисова та очільник Сумської області Володимир Шульга. У цей же час штучно створюється посада другого заступника керівника обласного фонду, на яку призначається Сахнюк. Віра Лаврик, не витримавши тиску, написала заяву про звільнення, але трудовий колектив переконав її відізвати документ і боротися за правду. Я повністю підтримую і трудовий колектив в тому, щоб відстояти на сьогоднішній день свою позицію. Тому що промовчали раз, промовчали два, і на сьогоднішній день, якщо промовчимо в третій раз, нічого не поміняється, внутрі нас точно нічого не поміняється. Тому необхідно просто все-таки докричаться, донести свою позицію, що рішення, яке на сьогоднішній день прийнято, оно ошибочне, это я мягко говорю. І не може бути, не можуть мінятися професіонали в угоду політичної необхідності. Хотів би відкинути всі питання, і щоб до підбору кандидатур керівників, та не тільки фонду соціального страхування, а взагалі, в даному разі фонду, підходили з точки зору професіоналізму. Я підтримую колектив фонду соціального страхування. Тільки, як кажуть, комусь дають хоч 100 днів. Тут не пройшло, мабуть, ще 100 днів. Тому я дуже прошу, почуйте колектив. На збори колективу завітав і радник губернатора. Він розповів про революційні заслуги пана Сахнюка, якого обласна влада просуває на посаду керівника фонду, а також про його досягнення у справі залучення іноземних грантів на розвиток молодіжних організацій. Колектив фонду перераховані професійні якості не оцінив. Якщо це не професіоналізм, то я тоді китайський льотчик. Я тут саме для того, щоб ви могли випустити пар. Сама Віра Лаврик подякувала колективу фонду за підтримку і пообіцяла, що разом з ним буде відстоювати справедливість. Також зазначила, не збирається триматися за посаду, але готова передати її справжньому спеціалісту, яких серед працівників фонду багато. Звертаюся до всіх вас. От сьогодні проявіть теж ту гідність, яка сьогодні, не до Віри Івановни, а по тій кандидатурі, яку ми винесемо вам на правління. На зборах трудовий колектив вирішив направити звернення до Міністерства соціальної політики і Фонду соціального страхування щодо незгоди з кадровою політикою та до правління обласного відділення фонду, аби лишити Віру Лаврик на посаді керівника. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Боротьба із корупцією та запровадження європейських медичних стандартів. Про підсумки 3 місяців на посаді начальника обласного управління охорони здоров'я розповів Сергій Бутенко. Далі докладніше. Перші 100 днів на посаді і перші проблеми у медичній галузі Сумщини. Сергій Бутенко говорить, на шляху до розбудови галузі заважає економічна криза, яка панує у державі. Тому на порядку денному довести до розуму те, що є. А саме, довго буде. На 2014 рік було заплановано виділити 414 мільйонів для добудови 42 об'єктів. В зв'язку з ситуацією в країні з фінансово-економічним становищем, всього виділено тільки 37,2 мільйона гривень. І добудовано буде вже в цьому році не 42 об'єкта, на жаль, а лише 2 об'єкти. Це Конотопський пологовий будинок і дитяча поліклініка, і добудова 3-го мансардного поверху
в Роменській поліклініці, де буде розміщуватися дитяча поліклініка. Економити доведеться на всьому, але пацієнти цього не відчують. За другий квартал цього року нам вдалося зекономити 3 мільйона 375 тисяч. З чого ми економили ці кошти? Значить, ви знаєте, що все-таки чисельність штату, де вони роздуті, ми скорочуємо. За рахунок цього близько 1 700 000 коштів економимо. Потім у нас є незаміщені вакантні посади, які ну просто є, на них гроші передбачені, не працюють люди. Я пізніше скажу про кадрову проблему. Тому більше також 1 000 000 з чимось на цьому ми зекономили. Також не першочергові витрати. Ми мінімізували. Існують проблеми із кадровим забезпеченням. У нас сьогодні в області не вистачає 1178 лікарів. Ну, невеличка у нас є така надія. 73 інтерна в нас сьогодні навчається, 21 з них сімейний лікар. Але, як я вже зазначав раніше, для того, щоб 100% покрити область обслуговуванням сімейними лікарями, нам потрібно приблизно 500 лікарів. На сьогодні у нас підготовлено і перепідготовлено 245, фактично тільки 50%. Турбує очільника управління також наявність корупційних і тіньових схем. Сьогодні по одному обласному закладу йдуть оперативні дії по тому, що працювали мертві душі. Тобто це люди, яких ніхто не бачив в закладі, а вони отримували декілька років заробітну плату. Так, крім того, вони ще й отримували премії. Говорить Сергій Ботинко і про резонансне питання звільнення головного лікаря пологового будинку Дмитра Кравцова. Знаю про те, що рішення суду було, про його поновлення. Керівник, який там виконує обов'язки, це колишній начмет, який пропрацював там 30 років, я відвідував цей заклад. І якби загроз існуванню і наданню якості медичної допомоги сьогодні там немає, але то вже буде розбиратися виконавча служба разом з міським головою і сумським міським відділом охорони здоров'я. Прес-конференцію завершую на оптимістичній ноті. Жителі регіону будуть 100% забезпечені інсуліном до кінця року. Ліквідовано заборгованість перед постачальниками лік і першу партію медикаментів Сумщина вже отримала. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Компанія «Кернел» ініціює унікальну міжнародну освітню програму, партнером якої виступив Сумський аграрний університет. Її головна мета – відкрити нові можливості для сільської обдарованої молоді, забезпечити студентів сучасними теоретичними і практичними знаннями та показати великі перспективи роботи у агросекторі. У перший день вступної кампанії університет радо вітає абітурієнтів програми «Кернел». Це такий день, який ми ніколи не забудемо, і щасливі в тому, що дитина поступає сюди. Ми далеко живемо від цієї області, від цього університету, але я буду спокійна за те, що дитина моя буде навчатися в цьому університеті. Батьки і справді можуть бути задоволені, адже саме студенти від програми «Кернел» матимуть низку привілеїв. По-перше, це можливість стажування не тільки на підприємствах компанії, а й за кордоном. По-друге, навчання за сучасними удосконаленими програмами та під керівництвом викладачів, які пройшли спеціальну підготовку. По-третє, безкоштовне проживання у гуртожитках підвищеного комфорту з доступом Wi-Fi. Ці ребята будуть проходити практику на діючих наших підприємствах. Вони будуть стажуватися, виїжджати з преподавателями. Тобто вони будуть дивитися на реальний аграрний бізнес в діючій ситуації, як це відбувається зараз. Вже кілька років СНАУ є надійним партнером «Кернел» на Сумщині. Завдяки цьому кращі випускники вишу отримали унікальну нагоду пройти стажування та додаткове навчання у престижній компанії. В цьому році ми пішли трохи далі. Ми запустили новий проєкт та нові образовательні програми. Ми будемо працювати з університетом вже на етапі навчання дітей тут. Ми відбрали випускників коледжей, хлопців, які отримали образування молодшого спеціаліста. Швидкий кар'єрний старт, працевлаштування на провідних підприємствах «Кернел» – усе це стає реальністю для тих, хто протягом навчання зумів зарекомендувати себе з найкращого боку. За останні 3 роки практику у «Кернел» пройшли 75 людей, майже 85% з них залишилися там працювати. Таким чином освітня програма дозволяє холдингу поповнюватися перспективною молоддю. Для її пошуку їздять селами, потім шляхом тестувань відбирають найкращих. Саме їм пропонують безкоштовне навчання у СНАУ.
У такий спосіб до вишу потрапила і Анна Лущик. Вони перший раз в нашому навчальному закладі міста Хорола були. Вони відібрали певну кількість студентів, які вже закінчують навчання в цьому році. Я до останнього не вірила, що я буду в тому числі. Я задоволена і вважаю, що такий шанс не кожному дається. В перший день вступної кампанії документи до Сумського університету подали близько 20 абітурієнтів програми «Кернел». Серед них Роман та Сергій із Західної України. Ми приїхали з Рівненської області, з села Мергоші, де є Мергошанський аграрний коледж. І я хочу сказати, що після закінчення коледжу студентам немає куди податися. Взагалі немає роботи зараз. І «Кернел» дає нам дуже великий шанс, і цей Сумський університет дає шанс на якби вибитися в люди. Так вона називається «Кернел шанс», що вона дає студентам шанс почати якийсь кар'єрний рост, рости над собою. Освітні програми «Кернел» покликані виховати фахівців якісно нового рівня, вже на випуску адаптованих до вимог сучасності, здатних розвивати сільське господарство, реалізуючи при цьому потужний потенціал України як аграрної держави. Наші випускники будуть обладати, як ми ожидаємо, інноваційним мисленням, лідерським потенціалом, глибоким розумінням бізнесу і бізнес-процесом. Це будуть соціально відповідальні діти, які будуть добре орієнтуватися в глобальній середі і зможуть, захотять і зможуть реалізувати свій потенціал і отримані знання в сільському господарстві. Ректор СНАО Володимир Ладико говорить, співпраця із «Кернел» – це передусім вимога часу. Найбільший рівень інтеграції – це дійсно з компанією «Кернел», яка вперше не просто запитала у нас студентів, вона запитала навчальні програми, і разом із їхніми фахівцями ми відмоніторили варіативну частину, де ми можемо підлаштувати підготовку фахівців під потреби самої компанії, під новітні технології. І от сьогодні ми маємо перший результат, коли з усієї України практично приїхали до нас молоді люди на навчання. Університет міжнародних програм «Кернел» за партнерством СНАО стартує 1 вересня і має усі шанси стати найпотужнішим освітнім проєктом, здатним якісно міняти навчальну систему, агробізнес та саму Україну. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Дякую, що були з нами. До зустрічі.